привіт, мої дорогі мандрівники! Ми продовжуємо свою велику подорож країною і активізуємося щовікенду. Це Tour de Ukraine. Поїхали! Український південь – колоритний і мультинаціональний. Він здавна був обжитий не одним народом і має безліч могутніх слідів їхньої присутності. Сьогодні завернемо до Одеського Примор'я і древнього Акерману. Це один із найбільших і найкраще збережений південний форт України. Акерманська фортеця стоїть прямо на березі Дністровського лиману у курортному містечку Білгород-Дністровський. Це у 80 кілометрах від Одеси. За своїм віком це місто може зрівнятися з Римом, Пекіном, Єреваном близько 2500 років. За весь цей час воно не раз змінювало господарів і назву. Античні греки називали його Тира, генуезці – Монкастро, татаро-монголи – Алікбо. Ми ж досі називаємо цей форт на турецький манер – Акерман. Різні господарі – різні стилі життя міста. З надвору, у розкопках і руїнах – це типове античне місто з вихилястими вуличками, кам'яними будинками і численними майстернями, судячи з кількості археологічних знахідок там. Колись до цього берега причалювали купці із Африки і навіть Азії, аж доки Білгород-Дністровський мис не став фортом. І його чітку будову можна побачити всередині. Колись неприступний і повний сторожі, тепер відкритий і абсолютно туристичний. Дістатися Акерману найзручніше з Одеси, або й зовсім прямуйте відпочивати до курортного Білгорода-Дністровського і прогуляйтеся до фортеці пішки. Тепер Акерман – це великий жвавий музей. Екскурсію там вам проведе справжній феодал. На замковому подвір'ї вразять бойовими мистецтвами і лицарським турніром, а на обід запропонують справжнє середньовічне меню. Замовити театралізовану екскурсію, відвідати вишукану дегустацію у винному шато і пройтися з гідом по живих розкопках. Усе це можливо. Набирайте «Білгород-Дністровська фортеця» на порталі «Зручно Тревел» і вирішуйте. Справа за малим – зібрати валізу і вирушити у свій особистий Tour de Ukraine. Гарного відпочинку! Па!